Це Наталія Петій-Потапчук, художня керівниця та головна диригентка заслуженого академічного закарпатського народного хору. Каже, з дитинства дотична до творчої атмосфери народного мистецтва, що й вплинуло на вибір професії. Мій творчий шлях почався з того, що я з самого дитинства дуже любила народну пісню. Я її співала, от від когось я пам'ятаю, як народилася, дуже співала завжди закарпатські народні пісні, любила співати. Оце, напевно, в першу чергу любов до народної пісні от у мене проявилася. І я собі, звичайно, що ніколи не могла уявити, що я буду керівником такого, можу сказати, колективу і світовим іменем. Але оця любов до народної пісні і до хорового мистецтва, тому що я завжди любила співати в хорі. Пані Наталія вступила на диригентський відділ спочатку до музичного училища, потім у Львівську консерваторію. Займалася викладацькою роботою, стала доцентом. Творча діяльність завжди була і є пов'язана з хором. А у 2006 році очолила керівництво колективом із 75-річною історією, заслуженим академічним закарпатським народним хором. І так почався шлях у професійному мистецтві. До того часу в мене були прекрасні аматорські колективи, Красія, ансамбль Красія, він був відомий тоді, дуже відомий, і інші колективи, різні хори, ансамбль Колорія, і хори училища, і так далі, ансамбль пісні танцю Ужанська долина. Але все-таки закарпатський хор, це, знаєте, ну, це колектив, ну, який закохує на все життя, і де я, наприклад, і не мрію, що я би могла колись поміняти цей колектив. Мета мого життя – це прославляти нашу закарпатську культуру. І поки я зараз тут, в закарпатському хорі, я це, слава Богу, хочу робити із однодумцями, із людьми, тому що закарпатський хор – це не одна людина, і з однодумцями, які мене оточують. Закарпатський народний хор – візитівка нашого краю. 75 років колектив береже і показує усьому світу красу, автентику, багатство та колорит народного мистецтва і традицій краю. Жоден захід у Закарпатті не проходить без участі колективу, яким керує пані Наталія уже 15 років. 6 червня буде 16 років. Моє життя з самого дитинства поєднане з піснею, зі сценою. Ну, наш керівник, в першу чергу, це великий патріот. Вона патріот не тільки свого колективу, звісно, а й всієї нашої закарпатської культури. І ми, звичайно, з її підтримкою маємо щастя велике бути долучені до різних гарних проєктів, які під керівництвом Наталії Йосипівни вже втілив закарпатський хор своє життя. Стараємося дивувати наших глядачів, наших поціновувачів. Кожен раз чимось новим ми стараємося бути десь в ногу з сучасністю, але все-таки ми зберігаємо культуру і автентику нашої культури Закарпаття. 23 роки я вже працюю так. Це велике щастя. Людина на роботі проводить дуже багато часу, а коли ця робота улюблена, коли ти без неї себе не уявляєш, це дійсно щастя. Все, що в душі в людини, вона те й робить. І вона величезний патріот. По-перше, хору, Закарпаття, національної пісні, взагалі національної ідеї, розумієте? І це вона старається пропагувати і між артистами, і всім показувати, що хор до цього небайдужий. Тому якраз нова хвиля. Знаєте, кожний рік – це якась нова сторінка хору, якісь нові експериментальні програми, такі, що раніше, наприклад, не було. Це все ідеї в неї є. Знаєте, буває строга, буває лояльна. Лояльна по-людськи, але десь, ну, має бути дисципліна, правильно? Так. Репертуар хору різноманітний – від жартівливих пісень до тужливих балад, від академічного виконання гімну України до відеофільму про традиції Закарпаття чи аудіоальбому. А також неодмінно запальні танці та яскрава інструментальна музика не залишать байдужими глядача. Кожна людина внесла в розвиток закарпатського хору щось своє особисте. Тому що, ну, керівником закарпатському хору це мало бути, наприклад, я вважаю, ну, просто бути диригентом або хорошим спеціалістом. Ну, це дуже замало для закарпатського хору. Тут обов'язково треба дуже добре знати нашу культуру закарпатську, наші традиції, нашу історію, щоб не той Бог не порушити це, розумієте? Тому що дуже легко щось поламати, порушити оцей от зв'язок, і зв'язок з поколіннями, тому що народна пісня передається з покоління в покоління, з голоса в голосу, від бабки до внучки, від діда до... Так, розумієте? Тобто, оце, щоб не порушити, оце саме головне.
Від головного убору до взуття. Кожна постановка має відповідний територіальний костюм. До дрібниць, адже має значення кольорова гама, довжина спідниць, матеріал тощо. Фонд поповнюють 2 костюмерні цехи. За потреби беруть вбрання із запасників Музею народної архітектури і побуту. Сценічний одяг закарпатського хору – це така особлива тема, тому що найкращі митці Закарпаття, народні художники України, Федір Манай, Андрій Коцка, Едіта Медведська і інші видатні художники Закарпаття були пов'язані з Закарпатським хором. І вони розробляли для нас костюми, вони розробляли для нас афіші, вони розробляли для нас рекламу відповідно. І це дуже, дуже знаково. І тому в нас немає ні одного такого костюма, який би не відповідав всім параметрам. Наталія Потій-Потапчук – кавалерка ордену княгині Ольги. У її арсеналі чимало нагород. Багато відзнак має, власне, і хор. Це і є визнання значимості творчості колективу. Я до того відношуся дуже так. У мене 3 ордени княгині Ольги – це державні нагороди, тобто я повний кавалер орденів княгині Ольги. Крім того, дуже багато маю орденів таких духовних, церковних від інших, інші нагороди, і там премії, і так далі, і все інше. Але, знаєте, це, як вам казати, це ніколи не заміняє, того, що людина завжди повинна з собою працювати. Ці нагороди, я вважаю, що от вони якось просто підтримують імідж колективу. Саме це любов людей до того мистецтва, яке я роблю, до тої справи, як я займаюся, і шана. І якщо мені вдається трошечки своєю роботою і показати, що це мистецтво повинно жити, воно потрібне людям, це саме головне. Саме з таким підходом і відношенням до улюбленої роботи, що стала справою життя і покликанням, постановки Закарпатського народного хору завжди знаходять шлях до людських сердець, незалежно від часу та моди, адже у них чуються голоси предків, співоча душа нашого народу.